Повноваження органам місцевого самоврядування – це головна теза нинішнього засідання Ради розвитку Тернопільщини. Голови міських і районних рад, керівники силових структур відтепер матимуть майданчик для обговорення напрямків роботи. Ключовою темою першого засідання Ради розвитку стала децентралізація влади. 26 територіальних громад на Тернопільщині підуть на вибори у новому статусі. Обиратимуть владу на принципово новій територіальній основі. Попри те, що обласна рада тривалий час блокувала це рішення, втрутився Кабінет міністрів України. І Тернопільщина таки стала передовою у втіленні адміністративно-територіальної реформи. Процес створення об'єднаних територіальних громад має продовжуватися. Завдання, яке ставить собі обласна державна адміністрація і Офіс реформ у Тернопільській області, це до кінця року завершити створення спроможних територіальних громад відповідно до проєкту перспективного плану. За умови правильного управління громади можуть ефективно розвиватися вже зараз. Сприятиме цьому фінансова підтримка. 60% податку на доходи фізичних осіб відтепер залишатиметься на місцях. Окрім цього, передбачено два нових види міжбюджетних трансфертів. Перший – трансферт, базова дотація, її основне завдання є підтримки якраз тих територій, які мають недостатні податкові надходження. Для того, щоб ця територія, ця об'єднана громада могла виконувати ті функції, які на неї покладаються. І другий трансфер – це освітня та медична субвенція. Для кожної територіальної громади, відповідно до її чисельності, до кількості учнів, до її потреб буде доведено освітню та медичну субвенцію. Ці механізми є основою стимулювання громад до об'єднання. Окрім того, у держбюджеті є ще один важіль підтримки громад – фонд регіонального розвитку. Вже цього року 99 мільйонів гривень будуть спрямовані на 39 об'єктів інфраструктури, які тривалий час були заморожені внаслідок відсутності фінансування. Завдяки створенню громад область отримала також 40 мільйонів гривень по фонду капітальних вкладів. Якщо ми бачимо проєкт державного бюджету України на 2016 рік, де 5,2 мільярда гривень передбачено на стимулювання розвитку громад, 159 громад в Україні, то скажіть, хто проти того, щоб, наприклад, Тернопільська область попала 1/6 чи 1/7 цього бюджету? З огляду на те, що в нас 1/6 від загальної кількості територіальних громад. Хто проти того, щоб Тернопільську область прийшло ще додаткових 500 мільйонів гривень по фонду регіонального розвитку в наступному році? На засіданні Ради розвитку Тернопільщини обговорили також проведення земельної реформи і створення сприятливого інвестиційного клімату в краї.